будь-які перші ознаки хвороби, тошнота, блювота, подвоєння в очах, сразу звертатися до лікаря. На даний час, можу сказати, у нас в інфекційній лікарні є відповідна кількість ліжок, і є відповідні плани щодо розгортання більшої кількості ліжок в місті Кременчуці, з тою метою, що ми зможемо задовольнити потребу всіх хворих, але дай Бог, щоб цього не було, але разом з цим. Саме головне, не займатися самолікуванням. Своєчасне звернення до лікаря, своєчасне, це дуже-дуже важлива частина профілактики та начала лікування будь-якої хвороби.